українське громадянство. Помста. Хто цьому там сниться? Хто цьому Абреку може мститися? Який з нього толк? Як він не може, рідні грузини його не підтримали. Він їх 10 років так реформував, що вони його на другі вибори підряд не підтримали. Саакашвілі незаконно було надано українське громадянство. Українське громадянство – це, знаєте, як золото вищої прохи. І не можна його гендлювати тим громадянством, продавати його наліво-направо, як грузинські мандарини на базарі, на Бесарабці. Тому Саакашвілі не мали права надавати українського громадянства. Відповідно до вимог чинного законодавства, українське громадянство не надається особам, які перебувають в міжнародному розшуку. На момент надання, а фактично Порошенко подарував Саакашвілі українське громадянство, я питаю, хто президенту дав право дарувати моє громадянство кожному зайві, який перебуває в міжнародному розшуці. Тому Саакашвілі так само треба забрати українське громадянство. І я взагалі зараз підготую законопроект позбавити права президента надавати громадянство іноземцям. Це може бути приймати рішення тільки Верховна Рада України. Українське громадянство повинно бути на вагу золота. Кожен повинен гордитися, що він українець і має українське громадянство. А не витягли кожного бомжа, кожного бандюгу, кожного абрека, обтрусили, сучили в зуби українське громадянство і йди реформуй. Я питаю, де ті реформатори? Хай би хоч один прозвітував. То московські зозулі тут використовують, країну розколюють, то абреки скакають. В своїй рідній країні їх виперли, то вони тут скакають. Гнати в шею паразитів і забрати усіх, хто проти України, забрати українське громадянство.